Минулий газовий рік розраховується з 1 жовтня по 30 вересня. Вересня. Тобто, на даний момент розрахунок був проведений з 1 жовтня 2018 року по 30 вересня 2019 року. Платіж розбивається на 12 місяців. Тобто, якщо абонент спожив там 1200, грубо кажучи, кубів, цей платіж розбивається сталими, однаковими абсолютно частинками на 12 рівних частин.